ми знаємо першопочаткові версії, які готувалися в тому числі лідерами Народного фронту, де мова йшла про готовність країни адекватно відражати, так би мовити, зовнішню агресію, бути спроможними у військовому плані в зоні АТО. Там сьогодні чимало проблем, якраз пов'язаних з тим, що дуже серйозно розорганізовані силові структури, немає єдиного командування, і той підхід створення єдиного об'єднаного оперативного штабу, він є безумовно правильним. Інша справа, подивимося, чи будуть там якісь ще інші норми в тому законі. Якщо це буде той законопроект, який готувався за участі представників Народного фронту, то, очевидно, ми будемо його підтримувати, тому що країна має бути готовою до будь-якого розгортання подій на сході України і до адекватного захисту України. І для цього цей законопроект, очевидно, потрібен для чіткого визнання, хто є агресор, що це є Російська Федерація, і це треба зробити. І про це говорить і опозиція. Сподіваюся, що вони теж проголосують за такий підхід.